наверное, потянул. Отже, Май Славутич 2 та Беркут Легіон розпочався. Бачимо, що травму зазнав капітан та один із лідерів команди Беркут Легіон Степанчук Андрій. Сподіваємося, що він повернеться ще в цей матч. Славутич у нас в салатовій формі, Беркут темно-синій. З салатовими вставками також зараз перехоплення робить гравець Беркута. Це був третій номер, Васюк Данило. Ну і Савченко грає вперед на вугового, Богдан приймає. На місці голкіпер Беркута. На своїй половині поля комбінують гравці Беркут Легіон. Передача, там Солодкий, Ігоря на Кур'яту, ледь не перехопив гравець Беркута. Момент, показують. І відкладений фол Славутичу, псують арбітри в тому епізоді. Заміна голкіпера відбувається у Беркута. Луговий, Савченко прострілює. Славутич 2 в минулому турі здобув перемогу. Зараз скажемо, з ким вони грали в минулому турі. Славутич 2, щоб не перепутали, тому що два Славутича грали, ми знаємо. Славутич 2 здобули перемогу над Ірбіс. Ну а Славутич над Камантім. І сьогодні Славутич переміг команду Кристал. Тому 6 очок у Славутича, 3 очки у Славутич 2. А Беркут Легіон відповідно програв команді КБД з рахунком 3-7. Тому обом командам потрібна лише перемога в боротьбі за найвищі місця. Славутич з м'ячем комбінують хлопці. Дудко на Меншова.
Що, грає вперед, перехоплюють там гравці Беркута. Уб'яний. Нічого. Артем віддає на Дудко. Передача на Уб'яного. Перехоплення від гравців Беркута. Удар і не забиває зараз третій номер. Хороший епізод був. Васюк Данило пробивав. Білєвський на Луб'янова. Передача помиляється. Зараз перехоплення від Беркута. Момент. Що там? Рука, і це пенальті. Рукою грає гравець Славутича. І це пенальті. І зараз Беркут може відкривати рахунок в нашому матчі. Отже, удар. І 1-0. Забиває у нас Линок Олег. І на 6-й хвилині Беркут виходить вперед. Перехоплення від Беркута. Удар. Шавши на місці. Добивання. Зараз захисники зівають просто. Боротьба в центрі. Білєвський на Костюченка. Дмитро з м'ячем грає праворуч на партнера, на Томанського. Костюченко на Міхова. Боротьба в центрі. Тут перехоплення від гравців Беркута. Дев'ятий номер з м'ячем. Павшук Павло проходить, прострілює. Невдало. Костюченко. Рандоманський перехоплює. Грає вперед. Удар. Білєвський пробиває на місці голкіпера Беркута. Підхоплення за четвертим номером. Немає фолу, показують арбітри. Костюченко проходить. Пробиває і на місці голкіпер Беркута. Шавшин дає передачу на Савченко. Савченко. Далі на лугового, луговий віддає на партнера, Солодкий віддає на Кур'яту, не проходить ця передача, аут на користь Славутича, Солодкий на Савченка. І м'яч іде від воріт в цьому епізоді. Третій номер пробував у нас. Не забуває. Савченко з м'ячем.
Андрій прибирає під ліву, там проти нього веде третій номер боротьбу. М'яч вилітає до Солодка, Солодкий на Курята, Курята пробиває, його кіпер переводить м'яч на кутовий. Угловий на Шавшина. Андрій віддає на Солодко. Солодкий знову на угловий. Курята. Юра приймає, грає вперед. Угловий на Солодко. Сергій грає далі на Савченка. Там перехоплення. Хоплює третій номер. Боротьба у нас в центрі, Савченко не пропускає другого номера. І м'яч іде на кутовий. Все вірно, показують арбітри від ноги 28-го номера, Славутич 2, м'яч іде на кутовий. Подивимося, як Беркут його розіграє, подача. Не можна помилятися. Винокове грає на голкіпера, голкіпер туди вперед загружає. Записав, що давай, ну потім. Михал з м'ячем. Євген іде сам, проходить, м'яч попадає в руку, і це штрафний удар. І тайм-аут бере команда Славутич. Зараз поставила фол. І зараз дуже небезпечний штрафний. Біля воріт команди «Беркут». Дуже небезпечний штрафний наразі. М'яч влучає в руку гравцю Беркута. Він пав. За такий отримав Славутич пенальті свої ворота. Ну а зараз штрафний. І подивимось, чи тим же відповість Славутич. Солодкий пробиває. Я йду на дальню штангу. Удар і 1-1. Забиває таки Славутич. Робиться у нас Михов Євген. На 12. Це ж перший. На 12-й хвилині Славутич 2 зрівнює рахунок. Передача вперед від голкіпера Беркута невдало. Мінчов, Артем з м'ячем, віддає вперед на Луб'янова, Луб'янов розвертається невдало. Знову Павло. Заступ. І вже Винок Олег у складі Беркута буде відповідати своїм веденням м'яча за меж поля. Невдало помиляється гравець Беркута, перехоплює 15-й номер Славутича. Що арбітр показує, що можна грати в цьому епізоді. І арбітр показує, що можна грати. Передача вперед, Беркут з м'ячем перехоплює Міншов, зараз м'яч можна пробивати, грає на Костюченко, Костюченко праворуч прострілює.
І від ноги четвертого номера м'яч вилітає за межі поля. На аут. Удар. На місці голкіпер відбиває. Линок Олег з м'ячем. М'яч не вийшов. Костюченко, передача вперед на Луб'яна. Луб'яний. Добивання від Михайла не влучає. Євген в цьому епізоді міг би оформлювати дубль, якби потрапив. Влучив по м'ячу. Міншов. Шов на Костюченка. Подача вперед. Луб'яний. Переводить далі. І помиляється гравець Беркута. Аут на користь Валутича. Кур'ята Юра буде вводити, розігрує, грає на Радоманського. Два Юри у нас зійшлися на фланзі. Перехоплення Беркута може зараз на правий фланг котити. Проходить ця передача, але Рандоманський такий перехоплює Кур'ята. Вже контрвипад Славутича. Знову Беркут відзахищався. Це фол, безперечно. Жовта, Кур'ята отримує одразу попередження. Відразу миттєво арбітр дає попередження четвертому номеру Славутича 2. Кур'ята Юра отримає жовту картку в цьому епізоді. Відразу попередження. Головий проходить, проходить двох, але не проходить голкіпера Беркута. Показує арбітр гравцю Беркута четвертому номеру, що потрібно спокійніше реагувати на епізоди. Це у нас проведена бесіда, і я думаю, що наступний епізод буде вже каратися арбітрами. Переведення. Яцечко грає на Линка. Линок. І Берку намагається вийти з-під пресингу. Невдало це робить. Славутич розігрує. Шавшин грає праворуч на Кур'яту. Луговий грає далі. Шавшин на лугового. Луговий розвертається, обирає суперника, можна проходити далі. І голкіпер Беркута виходить, обиває м'яч за межі поля. Дві хвилини до завершення першого тайму. Дуже цікавий перший тайм в матчі Беркут та Славутич 2. Рахунок 1-1. Луговий грає далі. Шавшин. Андрій з м'ячем відіграє на Богдана.
м'яч у ворота. 2-1. Який номер? На користь команди Славутич 2. Атон 33-й. Отже, 2-1 стає рахунок. Рондоманський Юрій виводить Славутич вперед. Беркут починає з центру, розігрують. Передача вперед. І Шавшан буде вводити м'яч від воріт, вкидає боротьбу, там Рандоманський, це фол. Безперечно фол і штрафний удар. І попередження для 17-го номера. Лино колег фолить і отримає жовту картку. Да. У них буде можливість. Дуже небезпечний штрафний біля воріт Беркута. Білєвський, 19 секунд. Білєвський на Солодко. Солодкий пробивати міг, але не вдається в нього це зробити. Джусе, перший тайм відіграно. 2-1 на користь команди Славутич 2. Заявку. 3-1 стає рахунок. Павло Луб'яний забиває на початку другого тайму на 21-й хвилині. Славутич робить комфортніший рахунок і 3-1 на користь Салатових. Зараз перехоплюють гравці Славутича. Передача вперед. Грає з партнером, але засильна передача, не точна. Ну і тренер просить, щоб сіли і грали від захисту. Гравці Беркута не розкривалися настільки.
забиває зараз Беркут. 3-2 стає рахунок. Який номер? Шелдер. І Ласюк Данило забиває на 24-й хвилині. 3-2. Постючи. Грає Дмитро далі. Там луговий, боротьба в центрі. Васюк нав'язує боротьбу луговому. Шавшин буде вводити від воріт, кидає. Костюченко на Білєвського. Андрій грає вперед. Боротьба. В нього удар! В нього удар і все! І показують, що можна грати в цьому епізоді. Линок грає на свого голкіпера. В цьому епізоді показують арбітри. І луговий буде розігрувати Шавчиним. Це фол. Я поняв. Все, став. Білєвський на лугового. Луговий далі. Савченко на Рандоманського. Беркут починає нову атаку. Ломонос, там Луб'яний, боротьба в центрі поля. Переведення, Рандоманський на Савченка. Савченко грає вперед. Луб'яний, луговий. Можна зараз пробувати в цьому епізоді. Перекидає і забиває. Луговий Богдан. Хороший гол. Богдан забиває. На 28-й хвилині. 4-2 рахунок на користь Славутич 2. Так пусть. Савченко на Рандоманського, невдало.
зараз під пресингом луговий, підхоплює. Перекатує м'яч. Солодкий. Солодкий буде зараз пробувати, пробиває. Угловий, знову на партнера. Солодкий. Там фол, і це, безперечно, жовта картка для Солодкого Сергія. Фол поставив. І Солодкий Сергій отримає попередження в цьому епізоді. Вино колег пробиває, пробиває вище воріт. Шавшин буде вводити вільний удар, кидає на Солодкого. Солодкий на Міншова. Рандоманський, класний пас віддає на Солодкого, там перехоплює голкіпер Беркута. Міншов не дозволяє опоненту пройти. Боротьба, Ласюк. І аут на користь команди Славутич 2. Меншов на Рандоманського. Юра на Білєвського. Білєвський далі на Костіченка. Дмитро з м'ячем. Раня Меншова пробиває і кутовий удар. Подивимось за цим епізодом. Боротьба в центрі поля, Меншов перехоплює, грає на партнера, на Костюченка, там Дава повертається, четвертий номер, показує, що можна грати. Два фоли показують команді Беркут. Передача вперед. Меншов перехоплює. Кіпер Беркута туди загружає вперед на п'ятого номера. І не вдається прийняти партнеру цей м'яч. Перехоплення. Линок віддає пас і забиває такий п'ятий номер у нас. Це далекий Микита. Робить рахунок 4-3. Що, Беркут відіграє один м'яч. Передача Луб'яни пробиває. Голкіпер Беркута швиденько вкидає. Знову Ласюк з м'ячем. Костюченко і проти Дмитра. Боротьба Ласюк та Костюченко, виграє її Ласюк, аут на користь Беркута. 7 хвилин до завершення матчу, дуже цікавий матч. 4-3, поки що Славутич 2 перемагає. Але зовсім нічого не ясно, чим завершиться ця гра. Міхов грає
На Білєвського, Білєвський передачі знаходить партнера. І аут на користь Беркута. А? Кого поставив? Міхов. Євген шукає партнера, проходить. Винака Олега, але Олег до кінця бореться. Момент Луб'яний не реалізовує цей вихід. Є вже відповідь Беркута. Подивимось, чи спрацює право. Що не забуваєш, ти забувай тобі. Линок пробиває. М'яч в межах поля, можна грати знову Луб'яний. Повертається 9-й номер Беркута. Це Павшук Михайло. І відбиває м'яч за межі поля. Проти вугового боротьбу веде 5-й номер Беркута. Це далекий Микита нав'язує боротьбу. Шавшин. М'яч вилітає до далеко. Далекий пробиває. І влучає в ногу вуговому. Ласюк. На свого голкіпера. Линок. Олег показує, що потрібно відкриватися. Боротьба. Проти Павшука грає. Може вправо. Васюк. Знову Павшук повертається. Перехоплює м'яч в центрі поля. Грає на партнера праворуч. Воно Олег готує удар. Блокує цей удар луговий. В дотик. Михайло з м'ячем, Павшук пробиває, не влучає з перворіт, хоча хороша нагода, відзначаємо цей епізод. Солодкий на лугового, луговий далі. Проходить, м'яч таки залишає межі поля. З іграками Юра, Юра вийшов. Підхоплення. Ну і вже Славутич два захищається. Беркут атакує, Павшук пробиває, не влучає в цьому епізоді. Пресинг від Беркута. Подивимося, як Славутич вийде з-під цього пресингу. Луговий на Савченка. Савченко грає далі. Кур'ята. Знову Савченко підхоплює на лугового. Там вдало грає другий номер команди Беркут. Це Яцечко Андрій. Солодкий. І на місці голкіпер. Славутича вкидає м'яч вперед. Луговий, Солодкий. Да куртку одівати. Зараз вільний удар в цьому епізоді показує арбітр. 2:15 до завершення матчу. 4-3 рахунок на користь команди Славутич 2. І зараз небезпечний момент біля воріт Беркута. Кур'ята та Савченка біля м'яча. Савченка на Кур'яту. Кур'ята прибирає під ліву.
Помиляється. Беркут перехоплює. І Шавшин на виході грає. Грає вдало. Хвилина 30 до завершення матчу. 4-3 на користь команди Славутич 2. Савченко проти нього. Відразу два гравці накривають Беркут. Але Андрій виходить з-під тиску, грає на Кур'ята. Кур'ята пробиває, не забуває в цьому епізоді. Линок. Линок прокидає опонента. Грає вперед, може зараз забивати. Не забуває четвертий номер Беркута. Хороший момент був. Шавшин грає вперед. Виходить голкіпер Беркута. І 55 секунд чистого ігрового часу залишилося в цьому матчі. Чи зуміє відігратися Беркут, чи можливо Славутич 2 заб'є ще один м'яч? Ось основні питання, які залишаються на цій миттєвості цього матчу. Удар. Шавшин. І на місці Андрій. Кидає Линок, грає на партнера. І аут на користь Беркута. Подача пробиває, не забуває в цьому епізоді. Кривець Беркута. Ломонос. Анатолій з'являється на паркеті. Луб'яни, Линок. І це фол. Штрафний удар. 3-3 по фолам у нас. 17 секунд до завершення матчу. На паркеті у нас Линок Олег. Удар і гол! Забиває таки Беркут! Неймовірна кінцівка! 4-4! Ви не можете, вони... І команда Славутич 2 бере тайм-аут. А? Зупини час. Отже, Беркут на останніх секундах зрівнює рахунок 4-4. Це Ласюк Данило забиває у нас. Фантастичний матч. Меншов. Боротьба, можна зараз грати. Зараз штрафний удар, останній штрафний матчі. Меншов Артем пробиває. Зараз останній удар цього матчі і все. 4-4, фантастична кінцівка.